Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Астрономія і астрофізика, космос і українські космічні програми, інновації, організація та популяризація науки, науково-видавнича діяльність, українознавство – все це не перелік тем наших майбутніх програм, а напрямки наукових інтересів нашого гостя, видатного українського вченого, члена президії Національної академії наук України, директора Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України, академіка нашої академії Ярослава Степановича Яцківа. Тож і теми ми сьогодні обговоримо досить різноманітні. Як на практиці застосовуються результати досліджень українських астрономів і астрофізиків? Чи має Україна космічне майбутнє? Яке місце займають інновації в сучасному світі і Україні? І, звісно, як змінити ситуацію українській науки на краще? Вітаю вас, Ярославе Степановичу. Дякую, Володимир Петрович. Ну, це довгоочікувана зустріч, оскільки ми мали розмову, але нарешті вона відбувається. Оскільки ми дуже далеко один від одного. Ну, да. Наші кабінети. Кабінети в президії поруч. Поруч, да. Тому це завжди довго очікується. Да. Але це просто характеризує темп життя, який у вас є. Я щиро вдячний за можливості поспілкуватися з вами, з телеглядачами. Оскільки вважаю, що брак комунікації між науковцями і між науковою спільнотою і громадськістю – це найбільший недолік нашого часу. І тому я щиро вітаю вашу ініціативу запровадження такої розмови. Це не тому, що я у вас в гостях. Я привик говорити те, що я думаю. І, як ви знаєте, ми вже колеги багато років, і на засіданні президії я теж деколи висловлював думки, з якими погоджувалися чи не погоджувалися. Ну, це відомо, так. Я завжди притримуюсь думки, що, що і плюси, і мінуси вони ходять поруч. І тому, звичайно, про мінуси теж треба говорити увічливо, не ображаючи один одного, але тільки тоді, коли є отаке спілкування, є відкрита дискусія, це породжує прогрес. Так, і прагнення до істини – це так. Головне, що є в нашій науці. Тому, можливо, і перше запитання, так, яке так. Фактично ви вже проклали таку історичний шлях взагалі в традиціях науки. От, чомусь мені зараз згадується висловлення відомого генетика Вавілова, що питома вага науки більше навіть визначається не кількістю наукових установ чи бюджетом державним, а наскільки високий польот науки, наскільки велике захоплення вчених своєю справою. Я, можливо, не точно, але зміст передаю. Ви згодні з цією думкою? Думка цікава, але я не можу повністю погодитись з нею. Так, прогрес науки, він обумовлюється народженням геніальних особистостей і людей, які здатні реалізувати ті чи інші геніальні задуми. Але в наш час, не маючи інфраструктурного забезпечення, ви деколи не можете реалізувати свій задум, тому що ви мусите мати сучасну інфраструктуру. Не мені це вам говорити. У Вавілова було дешевше. Так, не мені це вам говорити, бо ви знаєте, скільки коштує інфраструктура монокристалів, а я знаю, скільки коштує інфраструктура сучасної астрофізики і космічних досліджень, яка не під силу деяким країнам. І якщо ми далі будемо говорити на цю тему, дуже сумний висновок. Ми вже з розвитку інфраструктури науки в цілому, я не кажу, окремі прориви є,
десь на пару десятиліть відстаємо від передових країн світу. А це вже загроза майбутнього України. Ну, це в середньому є так. Деякі все ж таки оазіси у нас, я кажу, де ми можемо їх не говорячи про окремі прориви, про які я можу теж говорити, оскільки ви харків'янин, я майже киянин, ось, але, скажімо, і ви почали з астрономії і астрофізики. Прориви в астрономії почалися завдяки тому, що Борис Іванович Патон високо оцінював Миколу Павловича Барабашова і Семена Яковича Бравди. Да. І він повірив, що Семен Якович Бравди здійснить оцей прорив. І ми маємо декаметровий радіотелескоп, до цього часу унікальний і найбільший в світі, і неперевершений, і результати світового рівня. Але так, треба було бути Патону, який повірив Бравде. І треба щоб з'явився Бравде. Щоб Бравде мав таку силу. І Харківський фістех, і Харківський університет так, повинен бути так, як фундамент. І треба було мати черпати звідки кадрів. І я недавно їздив на 50-ліття відзначення унікальної події, коли був введений в дію цей УТР-2 телескоп, і коли ще Борис Іванович Патон брав участь. І я поклонився цим людям, бо до цього часу там нема браку молодих вчених. Так. І йдуть на сучасному туди, обладнанні працюють. На сучасному обладнанні. Оце довга дискусія Вавілова. Тобто геній потрібний, унікальна людина потрібна. І, в теорії він може обійтися без інфраструктури, як Джордж Гамов, ось, виїхавши в Штати і запропонував модель гарячого Всесвіту і так далі, так далі, так далі, і міг отримати Нобелівську премію, але доля не склалася. Ось. А з іншого боку, ми маємо приклади того, як, скажімо, завдяки, от я навів Бравде, можу навести ваш інститут синтезаційних матеріалів, який створив... Ну, в цілому НТК, інститут монокристалів, що окремого інституту виділити неможливо діяльність. Це вже я там колись приїду, подивлюся. Я просто знаю ці приклади, що коли я був на колайдері, і коли я з гордістю чув, що тут кристали зроблені антикамені монокристали. Це завжди гордість для України. І Україна завдяки цьому, можливо, і раніше, ніж це могло відбутися, стала сесійним членом ЦЕРН. Так. Я до цього часу залишаюся мрійником відносно України, таким, я би сказав, оптимістом від природи. Який вважає, що дорогу здолає той, хто йде. Ось. Тобто романтик у Ярослава Степановича в душі залишається. Залишається. Да. Хоча я представник старшого покоління, який пройшов все в науці і бачив і інше. Мені щастило в житті, повинен сказати, таку аксіому для молоді. Все те, що робилося проти мене, надзвичайно боляче було тут в серці, але завжди закінчувалось великим успіхом для мене. Долати проблеми – це… Я їх майже не долав. Ось, я закінчую свій вуз, ленінський стипендіат і так далі, так далі. Моїх хлопців, друзів беруть в академію і Віку, і мені Куйбишев в Москву готують в космічні війська, я теж хочу. Мене не пропускають. Ну, відома ситуація, це 60-й рік. Да. Ось, щось в біографії знайшли. Анкетні дані і так далі, так далі, так далі. Зовсім розчарований. Ось. Але ну, врешті-решт, почали головну нашу астрономічну установу. Я попав в Полтавську обсерваторію, потім ну, попав пішло, в головну астрономічну. Да. І так далі. Тобто, молоді люди, якщо нас чують, не дуже впадайте в розпач, якщо вам щось не пощастило. Ну, оптиміст взагалі в основі науки, тому, слава Богу, молодь
Проблема так, з молоддю так. є, але молодь, так. як кажуть, залишається і нова підходить. Тобто, якщо відповідати на перше питання, так. то можна згадати Нільса Бора, «Любов – гарна річ», але золота обручка залишається на все життя. Так. Тому гроші потрібні. Від захоплення наукою. От все ж таки, ви самі затронули тему астрономії, астрофізики. Україна, ми звикли говорити, космічна держава. Зараз не просто це данина моді чи престижності країни, а є вже навіть поняття космічна економіка. Країни зайвих коштів сьогодні під час економічної кризи не буває, але вже Іспанія доєдналась до, от буквально це свіжа інформація, до космічних країн. Франція, Нігерія навіть. Так. Франція запускає зараз знов три супутника і так далі. У нас постійно ми говоримо про проблеми в космічній сфері. От скажіть, будь ласка, чи є в Україні повноцінний шанс бути повноцінною космічною державою? Чи в якому секторі ми можемо все ж таки тримати свій колишній ще продовжуючи успіх, а в якій треба вже погодитись, що нам треба просто співпрацювати з кимось і не більше? Дуже гарне питання задаєте Володимиру Петровичу. Давайте, оскільки ми вже деколись перейшли на ти, скажу відверто, що тут я більше песиміст. Оскільки я брав участь в великих космічних проєктах і Сполучених Штатів Америки, і Радянського Союзу, я був співкерівником останнього в Союзі дуже успішного проєкту Вега, польоту до комети Галея. Керівник був Руальд Зинурович Савдєєв, директор Інституту космічних досліджень, а потім працював в Сполучених Штатах Америки. От. Тобто певний досвід у мене був. Був певний позитивний досвід з роботою ДКБ «Південне». Володимир Йосиповичем Драновський був такий головний конструктор, світла йому пам'ять. Станіслав Миколайович Конюхов да. та світла йому пам'ять, наш академік. Угу. Звичайно, ось я знову вертаюсь до першого нашого розмови. Потрібні геніальні особистості, щоб щось рухати. Ви зараз бачите такі? Михайло Кузьміч Янгель. Ну, це легенда. Легенда, яка створила Україну космічною державою. Створила бойові ракетні комплекси, підготувала ракетні комплекси для мирного космосу. Академік Уткін. Для старту і так далі, для морського старту, для інших, тут. На жаль, я зараз таких особистостей не бачу. А ви можете назвати голову Космічного агентства України зараз? Можу, Тавтай Володимир Володимирович. Ну, я просто не зміг, мене настільки змінювалося. Він виходить з Дніпропетровська. Ну, вибачте, просто я... Отже, тепер так. Щоб відповісти на це питання, може слухачам буде задовго слухати, але я можу сказати так, що науково-технічна сфера України перейшла в спадок з колишнього Радянського Союзу, так. де все було централізовано центром, і ми були на допоміжних ролях. От, я грав колись в футбол як запасний. Тобто Україна була в деяких випадках отаким запасним граком, от, а в деяких випадках головною, там, де стосувалось можливостей прикладної науки і запровадження от патоновський да, хід. Да. От стиль нашої академії взагалі визначався в колишньому СРСР таким прикладному плані. Але перейшовши на незалежність, ми не скористалися можливістю, чи не було у нас лідера такого масштабу, лідера держави, який би зрозумів, що треба робити, типа Маргарет Тетчер чи типа там інших особистостей, і повернути цю Україну в правильному напрямку. Тому що оця еволюція, вибачте, зараз
Мене будуть тут сварити наші хірмани чи президії. Оцей еволюційний занепад, який ми маємо зараз і в Академії наук, він не по моєму характеру. Він не відповідає моєму баченню. Я не вважаю себе абсолютно правим. Я можу помилятися, але от в мене така думка. Не із-за того, що я у вас тут в гостях, я можу сказати, я на кожному кроці кажу, і в телебаченні, чому потрібна наука? Вона відіграє надзвичайно важливу роль в сучасному світі. Вона продукує нові знання, прикладні практичні результати, без якого, які безпосередньо впливають на життя людей. А для чого наука України? Я завжди беру пана Семеноженка. Кажу, це навіщо Україні потрібно розвивати свою науку? Краще, ніж ви сказали в газеті «День 7 лютого», ніхто не сказав. А мені тоді кажуть, а що ти за Семеноженка, ти то-то-то. Я кажу, ні, я об'єктивний. От тут, я можу тільки додати до Семеноженка. Якщо суспільство прагне успішного майбутнього, йому необхідні перспективні технології. Звичайно. Які може забезпечити тільки власна наука і відповідна інноваційна політика держави. Да, ніхто технології не подарує. Ніхто не подарує. Ось, переходжу. І не продадуть навіть і зараз. Так, то, що ми маємо зараз. Я не хочу тут багато розказувати, я був ініціатором прикладної оборонної тематики, головки наведення, інфрачервони, так як колись займався з Веркіном і червоною астрономією і технікою. І от потрібні інфрачервоні датчики для головки наведення. Бо, абсолютно, так. Да. Бо уже колись були БІМСи, які да. І зараз використовуються, бо іншого нема. Арсенал зробив. Чому була я? Ми вже зробили зразок і показали вже всім інфрачервового датчика українського. Ну, слава Богу. Ну, треба об'єднувати зусилля. Да. А ми працювали з Інститутом фізики напівпровідників. Там теж є пара костарів, які зробили зараз інфрачервовий датчик. Ну, я до цього кажу. От геніальність Янгела була в тому, що він ракети створював на висококипящих паливі. Але треба було герметичні корпуса. Герметичність – це зварювання патона. Так, патона. І автономне наведення, що вимагало головок наведення. І це стимулювало розвиток тоді системи управління і от таких інерціальних БІМСів, систем, які… Ну, це не дуже, я думаю, всі зрозуміють, але те, що системи наведення, системи управління космічними об'єктами – це було надзвичайно високорозвинуто в тоді Радянському Союзі. Так. На базі, ну, зараз це називають Хартрон. Так. Да? Хартрон, Комунар. Так. Так. Це так. І ще деякі так. Київські підприємства, звичайно, з участю Арсенала, всі інші підприємства. Ось, я високо оцінюю діяльність Хартрону, і співпрацювали, і знаю про це. Чому так довго? Що так? Ще в нас залишилось то, що світ потребує, і що нас тримає в космічній галузі і під назвою космічна держава. Це двигуни. Двигуни, да. Це окремі системи. Це перша ступень ракет, це та, Антарес. Так, так, так. Та. Це окремі платформи, але ми не маємо жодного повномасштабного світового рівня наукового космічного апарату. Вже багато років. Багато років, жодного. Так. Маємо невеличкі апарати КПІ, політани. Ну, да. Високо оцінюю, бо це студентські роботи, що це заворожує молодь, вона йде працювати. Це просто подвиг. КПІ Михайла Захаровича, Ільченка, Михайла Юхимовича, вони це підтримують і вони це роблять. Ну, космічна держава, яка не має жодного супутника, то навіть Володимир Олександрович Зеленський зрозумів це і диктаторське сказав, запустіть в цьому році супутник. Ну, може, запустимо, але думаю, ні. Ну, Січ-2-1, чи як його назвали, Січ-2-30, до 30-ліття незалежності повинен бути запущений в січні місяці. От. Тобто, висновок наступний. Ми ще космічна держава, але ми не розуміємо
на самому верхньому рівні і в суспільстві, щоб підтримувати імідж космічної держави, це не тільки якась пропаганда, це майбутнє, бо це, як ви сказали, це безпека. Зараз системи безпеки всі і переходять в космос, космос. І в військові. Угу. Це знаєш, системи наведення на цілі йдуть з космосу. Так. І це економіка, угу. Тому що вкладення в космічну галузь стимулює розвиток різних галузей промисловості, бо не обійдеться без нових матеріалів, без нових датчиків, без нових знань. І це і вимагає освіти. Тобто це такий комплекс. А вважай, з 18-го року і за чехарди, і такий Яцький виступав на всіх рівнях. Не робіть глупостей, приймайте загальнодержавну космічну програму. А приходив кожний рік новий глава космічного агентства і сказав, я буду робити нову програму. Прийшли хлопчики в 19-му році, молоді, ми, нам нічого не треба, ми зробимо все по-новому і так далі. До цього часу. Космічної програми немає? Немає. Не фінансується тим, не фінансується, і звичайно не фінансується. Абсолютно. І дякуючи Борису Яновичу Патону і такому Яцьківу, що в нас в Академії наук є цільова програма з наукових космічних досліджень. Так. І ми підтримуємо голови, бо в нас ще є талантливі люди. Звичайно. Ми не можемо підтримати звичайно. Іншого, бо там треба великі гроші. Mm-hmm. Але даючи інституту 100-200 тисяч гривень, я врятовую ці мозкові центри, які да. ще є. Зараз нарешті уряд узгодив нову космічну програму на 21-й рік. Ну вже 21-й рік пройшов, Верховна Рада її не розглянула. Тобто і в проєкті бюджету на 22-й рік вона таким вже, чином? Ні, може вже є. Може бути. Може бути, але на 22-й mm-hmm. рік. Тобто ми пропустили 5 років, а не мені вам казати… Це відкидає нас? Не, мені, не на 5 років. Не мені вам казати, інколи назавжди. Бо ви це розумієте навіть mm-hmm. краще, ніж хтось інший. Це відкидає на десятки років. І то, що ми запізнюємося отут навіть деколи, а про що ми в другій половині ще поговоримо, угу. Будемо так казати, мені, який перейшов вже певну межу, мені кажуть, та заспокойся. Ні, ви ніколи не заспокоїтеся, знаючи у вас хороший характер. Але ж не можна, люди добрі, ми народжені так, як приведу прекрасний приклад. Зараз НАСА розробляє нову програму на нове десятиліття. Я виступав теж як незалежний експерт, ну такий, не дуже солідний, але запитували мої думки. І там в експертизі є старі люди, мої знайомі. Один каже, я розумію, що я вже до цього не доживу. Коли цей давай. Експеримент не буде? Не будемо про це. Але я за те, щоб вона була, був, бо да. це майбутнє НАСА, майбутнє От розуміння того, нас, як слухають старше покоління, це наша відповідальність. Да, так. Тут добре. Повинні бути абсолютно так. Тобто і космос. І оборонна наука – це так. джерело нових технологій, нових матеріалів, нової економіки, яка може тільки рухати країну вперед. Якщо так. не будемо ми оці основні сфери розвивати, то ми гальмуємо себе фактично в розвитку країни. Давайте цю частину закінчимо на тому, щоб я показав, що я готуюсь до вас. Це добре. Ось я... заготовив кілька аксіом. Аксіома ага. один. Ну, давайте покажемо її. Покажемо. Так. Ага. Він потім сфотографує. Ага. Реальну незалежність і безпеки мають ті країни, які здатні створювати та ефективно використовувати нові знання. Ну, коментар нічого перший. Не скажеш. Національні інтереси України вимагають ефективного розвитку та використання науково-технічного потенціалу, переходу в виробництво на інноваційний шлях розвитку, забезпечення наукових засад державотворення, духовного розвитку громадян.
Коментар другий. Україна мало і частково зберегла значний науково-технічний потенціал. Але ступінь структурної повноти цього потенціалу є недостатньою для повномасштабного вирішення проблем сьогодення. Ну? Аксіому другу не буду довго розшифровувати. Аксіома друга. Без державної та громадської підтримки наука загине, а без науки держава не має майбутнього. Коментарі є, якщо захочуть, да. Потім подивляться. Ну, думаю, що якраз нарешті. Угу. Роль держави в розвитку науково-технічної сфери. З досвіду інших держав світу. Визначально. Стратегічне планування держава, пріоритети, підтримка науково-дослідних робіт, гармонізація, інформація і законодавче регулювання. Прямі державні інвестиції, тим, чим ви займаєтесь і тепер як головний редактор науки та інновації, необхідні коли? Коли немає інтересу приватного сектору повномасштабного, держава повинна замінити це. Коли потрібен інфраструктурний розвиток, коли є ризикові науково-дослідні роботи, які приватний ніколи не буде фінансувати, треба, щоб держава, яке не гарантовано, що ти отримаєш успіх, але в R&D тільки так і є. Ти мусиш брати ризикові роботи, і навіть негативний результат, він може бути позивний. Ну і, звичайно, національна безпека. Ось я це передаю вашим людям, якщо захотять. Покажуть, а потім ну, прошу. Наші вернути. Редактори це опрацюють. Да. Добре, дякую. Ярослав Іванович, ви настільки фактично дали програму стратегії розвитку України, тому що розвиток залежить від тих ваших аксіом, що все ж таки у кожного напрошується питання. Все ж таки наука, навіть нові технології, що від цього залежить економіка, звучать дуже абстрактно для наших громадян. Навіть інколи достатньо абстрактно для тих, хто працює в академії. Ну, звикли, що це є професія, ми вже звикли, ми працюємо на науку, іншого, ми, кажуть, іншому не вчились, іншим не займалися, тому вже наша, як кажуть, доля. Але все ж таки остаточного такого, знаєте, переконливого розуміння, погодьтесь, ні в суспільстві, ні в владі сьогодні немає. І навіть незважаючи на те, що різні країни демонструють приклади, що незважаючи на кризу, що боротьба з економічною кризою, ще починаючи 2008 року, не вінчалась ніяким успіхом, що цей світовий ковід теж зруйнував багатьох напрямків економіки, багато конфліктів ідуть в світі. Все ж таки Франція, скажімо, приймає програму 2030, щодо інвестицій в інновації, щоб вона опановувала нові технології. Да? З тим, що прийшов Байден, теж оголошується такий курс. Зроблено в Китаї 2025, програма китайська, бути лідером в технологіях. От скажіть, все ж таки, я розумію, що це найскладніше питання. Світ переконує нас, що цим треба займатися. Ми беремо приклади з інших країн, так? Ми самі розуміємо, що без цього нікуди. Но наша справа то не рухається в цей бік. Чого все ж таки, ви вважаєте, не вистачає і в державі, і в науковому секторі в Україні, щоб ми пішли все ж таки, врешті-решт, правильним шляхом? Знову цікаве важке питання. Я буду казати свою думку, яку я висловив. Недавно я в газету «Світ» передав свою статтю. Якраз там сказано, що ні владні структури, ні суспільство поки що в нас не розуміють ролі науки для майбутнього нашої держави. Ну, це в статті, я не буду її зараз коментувати. Але головне, що ні перші, ні другі не мають поваги до науковців. Я хотів би отут віддати шану і подяку науковцям, які, як правило, досить бідні,
як правило, працюють тільки з ентузіастом. І коли йдуть на роботу і до мене, я молодим кажу, ви тут багатими не станете, але ви будете мати задоволення отримання нових знань і самореалізації. І тому оцього розуміння нема. І що тут робити, це настільки величезний пласт роботи. От ви частково і хочете це робити. Я частково робив з тим, що мав можливість голосу. І нагадаю вам нашу зустріч, а я був рік головою такої ініціативної групи 1 грудня. У нас там міняється кожного року людина. Такий Євген Захаров з Харкова входить, чув, він правозахисник. Ми були на прийомі у президента Порошенка. І покійний Гузар йому сказав пару слів справедливих. А потім дали мені слово. І я сказав: шановний Петро Олексійович, якщо ми розуміємо, що грошей нема достатньо на науку, ми розуміємо, що 1,7 ВВП ніхто не дасть. Ми розуміємо, що навіть 0,5 не дають зараз, хоча, кажу, коли я був у міністерстві, то воював з Віктором Андрійовичем Ющенко, щоб було хоча б 0,5 з бюджету ВВП і було. І було, да. А зараз 0,12 там і взагалі 0,15, 0,16. Але що ви можете зробити? Поважайте науковців. Від вас я не чую цієї поваги. Ну і реакція була? Скривився. Ні, ну реакція не миттєва, а я маю на увазі... Ні. На жаль, не після дія. І можу сказати, що і зараз від теперішнього президента я не чую поваги до тих самовідданих людей науки. Я теж звертався до нього з проханням прийняти нас, ініціативну групу 1 грудня. Нам відмовили. Напевно, він ображається, що ми не підтримали його, коли він йшов у президенти. Але президент не має права ображатися. Він має право все інше, велике. Ось. Тому відповідь дуже проста. Поки в суспільстві і поки на вищому рівні немає поваги до тих, не так їх багато людей з часу, розпаду Радянського Союзу нас зменшилось в 10 разів. Ви знаєте, скільки в нас науковців в Україні? Ну, зменшилось рази в 3-4, зараз, можливо. Не всі знають. Ті, хто працює, ну, скільки? Ну, до 80-100 тисяч максимум. Ті, хто працює в науковому секторі. А науковців 15 тисяч. Угу. Всього лиш. 15 тисяч тих, які роблять науку. Це разом 80 тисяч, це разом інфраструктура, інженерія. Да. Це все потрібно. Неможливо, коли в Академії наук працює ті, хто науковими співробітниками є. Так. Оце якраз близько 15 тисяч. А ще треба рахувати в галузях інших. Ні. В Академії так. Я сказав про Академію наук. Так. Да. Дякую, щоб народ зрозумів. Бо є ж, звичайно, і вузи є. І вузи, і галузеві. Знищена галузева наука, яка колись була. От. І тому голос науковців повинен звучати, а ті, хто розуміє справу, повинні хоча б відповідний респект до тих людей. Я не кажу про нас, ми вже відбулися з тобою. А той молода людина, яка йде на 6-8 тисяч на зарплату, йде в науку, йому треба будувати сім'ю, йому треба то-то. Ось він повинен відчувати, що його оцінює суспільство. Але первинне – це суспільство. Суспільство формує владу через демократичні, інколи в лапках демократичні механізми. А потім це відбувається на науці. Тому, можливо, головне, що треба, щоб суспільство вірило в це, що для нього наука – це вихід взагалі з того стану, в якому знаходиться суспільство. Повністю згідний, але як переконати це суспільство? Але що дає соціологія, дуже цікаво. У нас відбулася розмова
з нашим колегою, членом-кореспондентом Академії наук, заступником директора соціології Євгеном Головахою. І в нього в дослідженнях є, що 2/3 українців довіряють науці і вважають, що саме цей інститут майже головний в Україні. Але чому це не проходить через всі інші шляхи, які потім формують таке ставлення з боку суспільства і влади до науки? От в чому тут секрет? Так, бо нема кому довіряти, і суспільство в самому разі довіряє науці. Далі довіряє дехто релігії, владним структурам. Релігії, армії. Владним структурам нема довіри. Але як зробити той місток між довірою і респектом, то, що я сказав, рецептів немає. Можливо, інформаційна політика страждає у нас. Можливо, ще дещо. Тобто відповіді немає. Я хотів би перекинути це питання до більш глибоко до азів, до початків. Все залежить від родини, все залежить від школи, все залежить від виховання. Всі ланки. Так, всі ланки. Від виховання до суспільного життя. І ось зараз я стурбований і цілий тиждень, чи навіть два, розглядаю питання вищої школи. Ви це добре знаєте, що академічні інститути прирівняні зараз до закладу вищої освіти. Ну так, вони акредитуються. Акредитуються. Сергій Миронович Квіт завів бішені ціни за цю акредитацію. Це організація по зароблянню грошей. Я дуже критичні зауваження є. Я з ним зустрівся спеціально, щоб обговорити це. Вчора в газеті «День» він дав цілу статтю. Ну, я цікаво. Намагаюсь зрозуміти суть, але дійшов до висновку такого, що це нонсенс брати з пошукувачів, з інститутів гроші за акредитацію, з тих, хто буде захищати дисертацію, вони мусять нести гроші опонентам і платити. Це повна дурниця. Це така дурниця, яка не знаю, кому прийшла в голову. І можливо, тільки Володимир Петрович, можете тут вмішатися. Ви, як маєте... Ви ж бачите, як вмішувались. Да. Такі люди і приходять до керування такими структурами. Та це ж біда. Ви представте собі, що ось молода людина, я голова спецради, він йде до мене, він не має тих копійок, а я йому кажу, знаєш що, заплати 1000 гривень опоненту, чи там ще комусь. Язик не повернеться. В мене не повертається. Я вишукую якісь ті можливості, а в мене приїжджають на захисти із Харкова, із Львова, із Одеси, всюди. Ну хто це придумав? Оце ще проблема якраз формування інститутів, які координують зараз науку. Заставив Локтєва, і ми підписали лист Загородньому, щоб обов'язково на засіданні президії розглянути це питання. І більше того, я, не дивлячись на нелюбов до Квіта, я його готовий запросити, він прийде, хай послухає. Ви знаєте, він на своїй хвилі, на превеликий жаль. Я вже пам'ятаю це по 2014 році. Це ліквідація була державної агентства з науки і інновацій інформації. Це його ініціатива і все багато іншого. Тому тут треба дуже така сувора повинна бути розмова. І це теж та складова, яка фактично залежить від нашої суспільної думки. Я думаю, що сьогодні головне, ви знаєте, у нас дуже були глибокі теми, по-іншому просто це було б неповага до вас, якщо були більш прості запитання. Але мені здається, все ж таки в той ситуації, в якій ми знаходимося, якщо ви погоджуєтесь, що сьогодні такий час, що від кожного з нас залежить те, щоб буквально кожну хвилину, кожну свою дію співвимірювати своїм громадським боргом. Що ти повинен віддати для того, щоб все ж таки майбутнє України було, а вона повинна бути тільки науковою країною? Це моє кредо. Я теж, може тому, що мені простіше, але це я теж так вважаю, що
що це обов'язок кожного з нас. І якщо ми не стабілізуємо ситуацію, якщо ми її не повернемо, ну, наскільки я знаю, знову підписаний якийсь закон про це на жаву, який ще не підписав президент України. Можливо, треба, щоб хтось, ну, піду Горбуліну говорити, хто має вхід туди, до цих структур. Це треба... Щоб все, вєта була, щоб... Все змінити. Якщо не годиться квіт, треба знайти людину, яка готова. Тобто, на зяво потрібно. Ну, це не повинна бути штука для заробляння грошей. Абсолютно. Це повинна бути дуже серйозна державна інституція. Вадим Павлович, а на що нам тисячу тих університетів в Україні? Хіба це університети? Ну теж, треба законодавство приймати, яке стимулює, стимулює природнім шляхом об'єднання. Так. І не штучно. І виділення тих університетів, які є в самому разі університети. Я колись це пропонував ще при президентстві Ющенко. Мене слухали разом з Брюховецьким на РНБО, злякалися і не прийняли. Ну, в тому-то і справа, так. Я думаю, що, Ярослав Іванович, у нас, ми вже перейшли і до вищої освіти. Я думаю, що у нас тем настільки буде багато. Але те, що ви сказали, в чому ваше кредо, мені здається, це... Такий, так би мовити, і висновок, як інколи говорять, сухий залишок, який залишається в нашій сьогоднішній розмові. Так, кредо повинно бути у нас відданість цій справі, відданість науки, тому що дійсно це головне. Я думаю, що на цьому я хочу вас дуже подякувати на велике задоволення за унікальну атмосферу, яку завжди відчуваєш, спілкуючись з вами. Тому що вас всі поважають, вас всі люблять, весь науковий світ поважають, тому що ви відверта людина і формуєте достатньо різко, але врешті-решт правильно свої думки. Дякую вам за свою сьогоднішню розмову. Дякую. Дякую. Це була сьогодні розмова. І, як ми сказали, кредо, який сьогодні сформулював наш гість, академік Національної академії наук Ярослав Степанович Яцьків. Шановні друзі, як і раніше, запрошую підписуватись на наш YouTube-канал Академії наук України. Будь ласка, ставте лайки, пишіть нам в своїх пропозиціях до нас. І пропонуйте теми і гостей наступних передач. А сьогодні дякую вам всім за увагу.